На Буковині новий спалах кору. Захворіло вже понад 4,5 тисячі людей. У 200 випадків зареєстровані ускладнення. Медики вже називають такі цифри критичними і закликають робити щеплення. На даний час відбувається перегляд реєстрів дітей з даними про вакцинації. Ситуація дуже складна і потребує якраз запровадження таких оперативних і протиепідемічних заходів, які могли би хоч якось вплинути і зупинити цей спалах кору в Чернівецькій області.